Вгорів військовий шпиталь. Уночі зайнявся один із корпусів Луцького шпиталю. На ліквідацію пожежі кинуті рятувальники із сусідніх районів Волині. Задіяли навіть авіацію. Усіх пацієнтів вдалося евакуювати. Їх розмістили в міській клініці. Вогонь знищив дах і верхні поверхи. Цікаво, що ця будівля вважається пам'яткою архітектури. У цих корпусах розміщувався у 18 столітті католицький монастир. Гарнізонний шпиталь у середмісті Луцька загорівся глибокої ночі. На цих кадрах добре видно, палає весь дах будинку. Свідки кажуть, вогонь ширився миттєво. Ну хвилин 10 і все, 15, капець, і все, не знаю, що сталося, як сталося. У цей час у будівлі було 80 пацієнтів, серед них 7 тяжких. Їх евакуювали та доправили до найближчих клінік. За словами медиків, ніхто у пожежі не постраждав. Скарг на якесь отруєння чадними газами не пред'являють. Клінічно стабільні. Пацієнти кажуть, зайнявся третій поверх будівлі, там розміщується архів. Через дерев'яні перекриття вогонь швидко поширився на дах усього медзакладу. Архів знаходиться під самою кришею. Саме здання старе, там кровля дерев'яна була. Вогонь погрожував перекинутися поверхами нижче на лікувальні відділення. Це була друга ночі, майже всі пацієнти спали. Персонал кинувся будити їх та виводити на двір. Як ми евакуювалися, то диму ще на етажах не було. Вийшли, то горіла криша, сильно горіла, і на вулиці було багато диму. Злякатися, кажуть військові, навіть не встигли. Евакуація тривала лічені хвилини. Ноги вибігали в футболках, в тапочках, в чому співали. А що тут лякатися? Научився в армії спокійно собі думати, де все. Аби здолати вогонь, на допомогу викликали надзвичайників із сусідніх районів. Вже за 3 години пожежу загасили. Вогонь швидко розповсюджувався, було задіяно всього 12 одиниць техніки. Але дах шпиталю вигорів вщент. Зночі тут працюють рятувальники, розбирають пошкоджені конструкції, будівлі. Поруч і військові. Причини загорання коментувати відмовляються. Ми не повноважені давати інтерв'ю. Евакуйовані пацієнти вважають, сталося закорочення, бо останнім часом у шпиталі часто зникало світло. Чи дійсно проводка була не справною, запит з проханням роз'яснень ми направили у Міноборони. Саме на його балансі знаходиться шпиталь. Відповіді поки не отримали. Тетяна Хомич, Віктор Макаревич, Луцьк, Спецкор, 2+2.